Ілля, перш за все, це мій друг, також і мій одногрупник. Ми разом навчаємось на факультеті іноземних мов у ЦДУ. З перших днів вторгнення він долучився до війська і зараз у складі 3-ї штурмової бригади на Бахмутському напрямку. Студенти та викладачі Центрально-Українського державного університету організували збір на машину для підрозділу студента-четвертокурсника Іллі Медведєва, який з початку повномасштабного вторгнення добровольцем пішов на війну. Виник такий гострий запит – це збір коштів на авто. Ми намагалися донатити на Монобанку, яку ми відкрили вже у вересні місяці. І пости про збір коштів з'являлися в соцмережах, студенти та викладачі поширювали цю інформацію. Але, на превеликий жаль, на певному етапі збір призупинився. Ідеєю задуму ділиться студентка, яка разом з одногрупницями реалізовує книжки. Ми всім університетом збирали книжки, аби продати їх на благодійному ярмарку. Ми збираємо на автомобілі нашому студенту 4-го курсу і батьку нашої студентки. Також є просто благодійні внески. Ось таким найбільш, скажімо, дієвим і найбільш доступним для студентства та викладачів способом збору коштів вирішили зробити саме збір літератури навчальної, художньої будь-якої, і її продаж за ціну, яку визначає та людина, яка хоче придбати цю книгу. Збір коштів почали ще у вересні. Розпочались донати, втім темпи збору сповільнились. Зараз, крім продажу книг, гроші збирають розіграшем. Приз – книга Сергія Жадана або Юрія Андруховича з автографом. Ми вже зібрали приблизно 250 тисяч. Наша ціль – 300 тисяч, тобто ще залишилось 50 тисяч. Я думаю, в принципі, якщо люди звернуть увагу, цей збір закриється достатньо швидко. Друг Іллі розповідає, рішення відстоювати незалежність держави хлопець прийняв до початку повномасштабного вторгнення. Ще до того, як почалось повномасштабне вторгнення, тобто до 24 лютого, приблизно це було 22 числа, ми вже обговорювали можливі сценарії, чи може це відбути, що і як. І вже тоді, 22 числа, я відповів мені, що однозначно він долучиться до війська. Ну, в принципі, так і сталося. Наразі студенти та викладачі університету хочуть закрити збір на автомобіль для підрозділу Іллі та продовжити збирати кошти, але вже для підрозділу батька однієї з студенток. Дуже важливо пам'ятати громадянином держави, якою ти являєшся, так і робити щодня і щохвилини те, що наблизить нашу перемогу і буде підтримувати дух патріотизму, дух відповідальності, скажімо, серед молоді.